Друзі, продовжимо грати на карті Горбені. Я зразу притяг сюди сівалочку, думаю, почну сіяти потім. Блін, воно ж не культивоване. Дай, коротше, швидше їхати. Робити таку процедуру. Але дивіться, з плюсів у нас є нова покупочка. Новісінька покупочка зі скидкою попалась мені там. На штучка і купили зразу до її прицепа. Зараз я вам покажу, там уже нарешті можна щось їм перевозити. Та-дам. Ось такий камазяк, ржавенький, да, КамАЗ на КамАЗ, але 800 тисяч за КамАЗа, 800 за прицепа. А об'єм просто лютий. 33 куба, а тут здається 32. Разом 65. Мотор тут йде вже якийсь мега турбований. Навалює вона поярче в півтора рази за того КамАЗа. І он же даже і півтора куба свої возив сюди, провіряв. І три дворника, три дворника. А яка антенна? В загальному вийшло 1 600 000. Навіть розпорки стоять всередині. А це так, да. Ну звісно ж, такий кузов. Сюди вже можна буде насипати. І на даний момент цієї вантажівки мені буде достатньо. Ну там ще ЗІВ навіть є, взагалі-то. А ще ж два прицепа взяти. З винтом. Але поки брати не буду перед самими жнивами, а вдруг у нас зараз щось там хороше попадеться. І хотілося б Т-150-го ще одного купити. Ями не відчуває. Просто проєкт танк. Баки гігантські. Але зараз ями будуть, зараз по ямах їде. Пу-пу-пу-пу-пу. Чули? Все ходова. Не чути. Нічого. 104 їде. Добре, далі сам доїде. Так, я вже взяв сюди, пересипав вапно. А до сюди очепив. А, це. Хотів сказати, що причепив оцю штуку, але ні. Зараз треба буде причепити, полагодити її. А потім будемо носити обриво. Давай, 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 давай. Для 150-го без ускача. Ну, типа на старті. Це заводка ця вічність займає. Зараз я зиркану лівим оком. Так, де наш гірчиця? О, бомбезно, нам повезло, дивіться. І... Іюль. Дивимось на суху сою, де там чищена, спасорна соя. І... О, іюнь, ні, навіть не іюль, а іюнь. Ми продамо ще це.
Далі написано, скільки у нас всього є. Так, 51, 52 куби. А як все, я 60 насчитав. От тут вам. Трошки помилився. 50, 50 на 50. Умножь на 57. 52. Там, дивіться, під 3 мільйона вийде. Ти чуєте? З маленької грядочки. Опача. Приїхав. Гляньте, яке воно велике. Капець. Якої біди. Тут просто є такий бажок, я вже замітив. Дивіться, завести треба. Бачите, тут знявось. Хочу тут зняти, а там не знімається. А якщо нажати отак? Добре, прийдеться від'їхати. Ну, тобто... Тобто накриття оце. О, тепер знімається. Да, ясен пень, що з цією вантажівкою виїжджати на поле, це, мабуть, смертельно. Вона там засяде. Тому саме для цього в мене буде так, щоб подивитися, порівняти з Зівовським прицепчиком. Небудь земля. Тому хочу ще куплю ось такого прицепаню. Ось такого Дона 20. Тоді вже буде непогано. Легоди. Нам би в ідеалі дійсно сюди вузькі колеса поставити. І ми ще б якогось трактора теж на вузьких колесах. Тоді було прикольно, але зараз в мене немає тих вузьких тракторів. Я би зараз оптом би купив би цього добрива. Давайте візьмемо якраз 8. Щоб нам уже як взяти, щоб їх хватило надовго. Да, ми трошки грошей втюкували. Втюкали, але нам уже як хватить. Ця штука тільки розкидає добриво. Я думаю, це не смертельно. Зато на 42 метри, здається. 42 метри. Корм, калі. Я не знаю, що це за добриво таке. Нам би ще якусь пирскалку одну нормально. Від бур'яна накриєм. Ой, не ті кнопки нажимаю. Усі дві пирскалки продати і купити б щось. Але зараз, може, щось ще зі скидкою попадеться. Так, їду я на поле туди. Там у нас сівалочка. Заправлена повністю. Сіяти я там буду. Овес. Овес. Може пшеницю. Зараз буду їхати зиркнем. Що дорогше? Овес чи пшениця? Овес. Ні, з'їм пшеницю. Який овес? Я ще ж можу посіяти.
Аби не ячмень. Пшениця. Там десь в наш час. Час у море. Аби тільки не забудь. Море часу. Канола це, мабуть, ріпак, як я вже казав. От я її ще навіть і не сів. Оце калюшки тут в нас. Ні, вони будуть зараз один одному мішати. Мені було б краще приїхати сюди з культиватором. Так, хай поки що постоїть. Чи глянути, що там. Так, тут у нас вантажівка доволі прикольна, але я купив камазяку з прицепами. Бо сюди прицепа ще буде ще під 2 мільйона. І вийде, вийде. Вийде не дешево. Вирискавки. Дивіться, є отака. Ума 45 км в годину, так, а робоча ж 35-20. Ця штука потужна. Доволі потужна. Чому так? А, це маленьке щось. Я все-таки не поняв, а як все так? Так, а це у нас... 914, 50, 48, робоча 25. Взагалі нічого не пише. Нехай. Зараз трактор ці. Забавні тракторці. О, це прикольний. То прикольний. Це не певно, не знаю, щось тут на цього ціна задика. Я хотів би хоча б такого. Бо в ідеалі ось цей такий. Цей прикольний. Литва, Латвія. Прапор. Є от щось. Кругом основне покриття це лінолеум. Лінолеумський. Теж непогане. Все непогане. 155 коників слабий. Це прикольний. Я ще ні разу не купляв. Потужностям непоганий. Ще й автомати, я поняв, це взагалі було щось розвал сходження трошки не такий. Ця торпеда, що тут робить, я не знаю. Оцей непоганий кейсик. Смішний такий. Якось забавно виглядає. Є якісь колеса адекватніші з тими якимись тройниками. Щось мені здається, щось воно не то. Тихо. Лізард. Цікаво, мені здається, він в мене був, він був нормальний. Це щось смішне таке. Туди двигунчики, 260 коників. 260 то вже не булька з носа. Але гляньте, на доплату. Да. Доплата. Тут я не знаю, що тут такого. Якийсь тюнінговий трактор, 108. Ну, 3 мільйона давати за аналога тесту. 50-му. Це середні трактори.
Це середній трактор. Це ж якісь шмакодявки. Я щось не зрозумів. А, він електричний чи що? Чому прикол? Що за потужність? Що то за ціна така? Ну, Кубота це Японія, да, там якесь таке. А, да, я взагалі не побачив. Тут взагалі ж 7 мільйонів. Це пушка 60 їде. Таким уже можна не їздити, а літати. Так, а ми що тут в цей дощ будемо робити? Взяв би я трактора. Не хочу це 150 назад перти. Де він там? Та, мабуть, прийдеться. З'їздив за культиватором. О, яке болото. Цікаво, ти 150 в йому засяде. Дивіться, GTS нічого не було, значить цьому не буде. Ой. Ой. Він то їхати їде, але не так ефективно. Де 150-ті пушки. Да. Знов півдня чекати. Пшениця сама себе не посіє. Так, зараз оце проходжу до кінця, їду, скидую культиватора, чіпляю сівалку. Поки хетезік хто культивірує, наймит почне вже сіяти. Якось ось так. Да. Можна заснути. Як все довго. А я хотів ще моркви 200 гектарів засадити. О, тоді буде круто. О, тоді буде бамбезно. Я навіть не уявляю, як це... Як буде збирати. А картоплю то взагалі, от картоплю то точно бомбезно. Там же ж насіння треба куча на картопельку. Уявлення немає навіть. А з морквою забавно буде через те, що лаїть. Через те, що комбайн не має бункера і треба завжди з ним їздити. І це дуже печально. Я там болото побачив. Дощ, дощ, дощ. Акуратно поклав. Акуратно купуємо солярки. Скільки вже, на скільки грошей я солярки спалив?
Може, мільярди мільйонів. Сам те 150-й вже захавав кучу. Їде прекрасно. Мені треба нова техніка. Хочу якусь комбайна. Лучше мати одного якогось гігантського там. Турбовелетенського. Чи 32 тинявки. За 32 комбайнами не встигаєш бігати. Пшениця, пшениця. О, а що це таке за попросіви такі понароблювані? Як це так? Найди зараз тут ту пшеницю, ячмінь. Що це? Почну пшениці. Сорго. А чого сорго з колосками? Ай-яй-яй-яй. Ай-яй-яй, що це тут таке він наробив? Ні, вставай, чувачок, обіччя, бо один круг. Два круги тут забагато. От це таке, да вони всі бачу. Цими болотами розкидую, ой. Ось зараз тут оці такі штуки оставлять. Печально. Та-та-та-ра-та-тири-пири-пири. Тири-пири-тири-пири. МТЗ, давай сюди. Прискача нам. Так. Десь о. Десь о, де це? Чики-брики. Тут я трошки, давайте його звільним. Це вона. Ні? О. Але довго відчіплює. Да, до самого топового кейса, який 200 трактор. Там якийсь кейс 715. Ой, тут треба дуже, дуже довго багато всього робити. Да. 200 гектарів, 200 гектарів.
А, так, в мене вже 64. Там, умовно кажучи, трошки менше. Хай буде мінус 2. Ні, все-таки да, хай 64 буде. Гектари землі. Ще осталось село все, скажем, олюднити, але не знаю, сюди треба плуга брати гігантського. Прям гігантського. Яй-яй, кругом. Просто засів. Що, реально засів? Ай-яй. Нормальна калуза. Підключаємо. Поїхав. Капець. Петрозівка засіла, але й виїхала саменька. Там Т-150 теж булькне. Ні, не булькає. Нечесно. Так, да, я знову різану. Де в мене пилка? Ви що, гоните? О, появилась. Клас, клас, клас. Нема, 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 а потім появилась. Не помішає нам. Дірівце. Нам би не помішав би нормальний трактор сюди. А цього збути. Бо він любить сильно сповзатися. Дуже любить сковзанку. І не любить їздити по пенькам. Здається, він уже був грузне. Що ні? А капець, блін, знову це непонятно, що не конечно. Вибач, дуб. Я мав тебе поправити. А що б ти? Взагалі нічого не можу зробити. Точніше, не я, а цей трактор. Я уявлення не маю, за що воно там зачепилося. Цій прекрасній грі. Якби щось його почало. Дивіться. Я тепер не можу їхати, бо пеньок. Цей трактор, по ідеї, не почувствував би. О, пенька сраного. Я його продам. Він мене вже убісив. Якої сраки він не їде? Ходиться, отаке використовують. Щоб оця ігра трошки ламана.
Була справедливішою. Що мішає цьому дереву? Що мішає оцей дубіна? Для чесної гри робимо так. Ліквідейшн. Дерева мають властивість гнутися. Я не кажу, як резина. Але наші, вельми шановні, німецька чи яка там ця студія, за це походу взагалі не знає. Тут дерева служать, я не знаю, супер якийсь матеріал. Погрузка деревини цієї грі тими погрузчиками – це взагалі жах. В реальності можна 5 разів скоріше грузити, чим в цій грі. Єдине, що рятує, це отакий метод тягання оцими тросами. А от до тих пір, поки трактор не почне випендрюватись. Зразу щось бачу нормальне, сюди зразу куплю. Моментально. Пеньки. Блін, не наїдь на його, не наїдь. Я не знаю, куди воно буде падати. Пилка тут теж робить дуже круто. Мені подобається. 15-та ферма. А що з деревом зробилось? 15-та ферма не... Коротше, як було в 15-й фермі, так і тут все залишилось. Нововведень Zero, там якусь дрібницю додали, тросами зафіксовувати можна дрова, щоб вони там зафіксуй візьми. Зафіксуєш, що воно все одно почне щось багувати. І все таке. Чому ти по другому кругу ходиш? Та задовбав. Сталося зовсім трішки, а ти почав тут. Іду хоч зараз це я задіскую. Грязюка, я пердоле. Всього пропуски хочу забрати. Бо не красиво. Щось це 150-й там мучиться, мучиться, мучиться і зараз в прірву пірне. Чи так темно? Не їде. Люжі на розгоні. Брум і поїхав. А нічого подобного я чуть пропустив. Точніше, я не побачив. Так, як щось рости буде? Та й попробує знову загрузнути. Я йому загрузну. Так, цей тут а... довго буде тішитись. Розвернутись не може.
не пройшло і півдня, як я вже докультивірую. Да, те 150 ще там дуже довго. Пам-парам-пам-пам. Да, треба купляти нове покоління сівалочок. А саме такі, що зразу і культивують. П'ять разів чуть би не засів те болото. Я навіть не знаю, скільки вже я годин проводжу на цій карті горбення. Поїхав. Нічого собі. Я не знав, що це МТС такого кольору. Не знаю, я його сам запирскаю. Чи ми дочекаємось, мабуть, повного засіювання. Да, так буде краще. Ех. Корний ліс. Дорога. Дивіться, яка річка. Вийшло. Круто. Це ставок. Болотце, калюжі. Файно. Мухоморщики. Тик-тик-тик. Що буде коштувати дане поле? Може взяти, почати його переорувати повністю. Купити. Це я його продам, якщо що. Зразу ж. Просто от поки той тим займається. Я візьму хатизівку. Чіплю плуга. Бо це ж у нас пащернак вірусний. Якщо я його і продам те поле, нам не хватить щось гроші. Потім знову викуплю. Так, це що рати, там треба з кнопкою Y. Тобто створювати поле, по-іншому ніяк. Да. Ніби тут куча грошей було, зараз 3 мільйони. 3 мільйони, 3 мільйони. А хороший комбайн коштує двадцятку з жаткою. А, капець. Надія на якогось БУ. Розвалянозавра. Так, да, і тут це з оранкою буде дуже круто. Бо поле тут супер... Воно велетенське, це 8 гектарів, я в флоті, це...
Я не знаю, як почати. Не, є догадка. Посередині то хлопці поїхали. Чпік. Ай-яй-яй. Буде займати більше вічності. Щось ця карта з Пастернаком не дружить. 9 гектарів, якби воно ще було рівне. Я вже залубався. Капець, він ще їде так помаленьку. Та це просто жесть. Я попав. Так, це 150 сіє, то й стоїть все нормально. Ну, на цьому, мабуть, відео буде завершувати. Всім дякую за перегляд і всім до побачення.